Поговоримо про різноманітність рослин, а саме про водорості та мохи. Серед рослин розрізняють мохи, водорості, хвощі, папороті, хвойні та квіткові рослини. Тіло водоростей бувають у формі куль, пластинки, ниток. Водорості у величезній кількості живуть у морській воді. Водорості, подібні маленьким гронам винограду, вони утримуються на поверхні завдяки сферичним пухирцям, які роздуваються від повітря. Водорості мають запаси йоду. Вони не мають справжніх органів, таких як корінь, стебло, листки, квітки, плоди із насінням. Вони вільно плавають або прикріпляються до дна. Також водорості поглинають, як і всі рослини, вуглекислий газ, а виділяють кисень. Цим киснем дихають всі жителі водойм. Є зелені, бурі та червоні водорості. Зелені водорості живуть біля поверхні води. Від них залежить і колір води в річці та в ставку. Бурі водорості особливо багаті йодом, який утримують в органічній формі, що дозволяють добре засвоюватись організмом людини. У водоростей немає коріння, і всі поживні речовини вони отримують з оточуючого середовища. У вологих лісах і на болотах ростуть цікаві рослини – мохи. У них є стебло і листя, але немає кореня. Замість плодів і насіння на верхівці стебла мохів є коробочка, в якій утримуються дрібні коричневі спори. Коли вони дозрівають, то висипаються з коробочки, потрапляють на вологий ґрунт, проростають і утворюють нові рослини. Ці невеличкі рослини, що підносяться лише на кілька сантиметрів над землею або стеляться по її поверхні, називаються саме мохи. Вони витримують висушування навіть протягом кількох років, швидко оживаючи при зволоженні. Разом з тим, вони спроможні переносити довготривале затоплення і значні температурні коливання. Найпоширеніші в Україні мохи – це зозулин мох і сфагнум.